Slava Isusu Hristu. Говоримо про лекцію Дівіна. Сказали ми вже про те, що це добра річ, після роздумів, взяти щось конкретне для життя, якусь постанову. Бо коли ми це виконуємо, цю постанову, то стаємо знаряддям Бога. Бог через нас входить в цей світ і через нас діє, через нас дає себе. Цей вчинок, який виникає з медитації, також є важливий тому, що він найглибше записує Боже Слово. Слово Боже, пережите, здійснене у житті, найглибше записується в наших серцях. А що більше, тоді таке слово стає для нас джерелом молитви. В якому сенсі? В такому сенсі, що виконуючи Слово Боже, ми переконуємося, як воно мудре, як сильне. Коли нам щось поучиться, бачимо, як воно діє в нас і в інших, це буде джерелом нашої подяки, нашого прославлення Бога. Також переконуємося тоді, як воно вимогливе, як треба помучитися, щоб це зробити. Це буде нас спонукати до молитви просьби, благання. Також буде і так, що щось не получиться. Тоді Бога перепрошуємо. Просимо, що в майбутньому ми це зробили краще. В тому сенсі Біблія стає для нас книгою молитв. Не тільки тому, що в ній є багато молитв, псалмів і так далі, але стає Біблія джерелом молитви в тому сенсі, що я, стараючись виконувати Боже Слово, я не мов примушений Бога благати, дякувати Йому, перепрошувати, прославляти. Саме тому варто виходити з медитації, маючи якусь постанову в серці. Апостол Яков пише, що людина, яка читає Боже Слово і забуває про нього, як хтось, хто стоїть перед дзеркалом, подивиться на себе, відходить, забуває, як виглядав. Немає результату. Роман Бранштетер, такий католицький письменник, пише, що людина, яка розумує Боже Слово і забуває про нього, є як жінка, яка породила мертву дитину. Таке порівняння трошки може жорстке, але воно щось пояснює, що медитація Божого Слова мусить формувати нас. Тобто правда Божого Слова мусить йти в наше життя, в наше оточення. А в цьому дуже допомагає конкретна постанова, яка кінчає медитацію. Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.